Великий піст готує християн до гідної зустрічі свята Воскресіння Христового. Він починається за 7 тижнів до Пасхи і складається із чотиридесятниці, 40 днів і Страсної Седмиці, тижня перед самою Пасхою. Цей час Великого посту, він є строгий в тому плані, аби я, проживаючи цей піст, помагав Ісусові нести хрест. Хрест, в першу чергу, не Його, але хрест твій і мій. Це є дуже важливо для нас усвідомити, що саме цей суворий піст – це є момент відкуплення нас від гріха. Чотиридесятниця встановлена на честь 40-денного посту Спасителя, а Страсна Седмиця – на згадку останніх днів земного життя, страждань, смерті і погребання Христа. Загальна тривалість Великого посту разом зі Страсною Седмицею – 48 днів. Це час каяття, роздумів та молитви. І ключовими у період посту є три важливі поняття. Перший крок – це є пробачення. Прощення, що є дуже важливим для нас у часі посту і після нього. Потім є дуже важливий момент – це є навернення через покаяння, через очищення серця, через той безцінний дар, який нам Господь дав – це є таїнство покаяння і свята Євхаристія. І на кінець це є третій крок – це є пошук духовних цінностей. У дні посту необхідно не лише стримуватися від лихих діл, думок, слів, зберігати погідність духу, внутрішній мир та радість, а й від окремих продуктів. Риба дозволяється лише на свята Благовіщення і входу Господнього в Єрусалим. Постити зобов'язані віряни віком від 14 до 60 років. Звільнені від посту є ті, котрі є при надії, ті, котрі виношують нове життя, дитинку під своїм серцем. Ну і певна річ, що ті, які годують грудьми, ну і, власне, ті, які мають ту чи іншу хворобу. Проте священнослужителі наголошують, що головне під час посту – поститися духовно, а не тілом.